Старий локомотив на новому місці. Незабаром паровоз території локомотиву ремонтного заводу переїде у привокзальний сквер. Відкрити нову атракцію Івано-Франківську планують до Дня Незалежності. Про це під час оперативної наради розповів директор локомотиву ремонтного заводу. На місці встановлення паровозу, каже керівник підприємства, вже ведуть активні роботи. Ми відкопали то місце, там, де має бути встановлений даний паровоз, і там оказалося, що стоїть плита, на якій був встановлений пам'ятник Сталіну після війни. Ми його успішно зруйнували, відповідно, зараз встановили от блоки для того, щоб підсилити, бо сам паровоз важить 40 тонн, потім опалубка, залили такий армований пояс для того, щоб він надійно там не провалився, наш паровоз. Самому паровозу вже понад 80 років. На заводі відновили його автентичні запчастини та деталі, щоб він відповідав оригіналу. Таким чином, каже директор комунального департаменту, в місті з'явиться ще одна цікава фотозона. А привокзальний сквер приваблюватиме гостей та містян як місце для відпочинку. Ми хочемо, власне, щоб цей паровоз, він от так, як він є, щоб він став такою локацією для мешканців міста, для туристів. Тому що не секрет, що особливо діти, малі, вони дуже люблять паровози. Це для них така атракція. Відповідно, ми хочемо, щоб діти мали можливість підійти, сфотографуватися. Ми його таким чином розмістили локально, що коли люди будуть фотографуватися на його фоні, буде на задньому плані буде видно вокзал. Крім того, паровоз планують підсвітити та встановити на ньому тризу. Тож наразі керівництво заводу думає, як у майбутньому вберегти нову атракцію від вандалів. Люся Грибик, Андрій Гаргара, телеканал 402.